Заборгованість із виплати зарплатні на підприємствах Дніпропетровська зменшено на 40%. З початку року вона складала 11 мільйонів. У лавах підприємств боржників і економічно активні. З такими легше всього, констатують чиновники. Поступово проблема вирішується і на виробництвах, що працюють частково. Складніше за все вибивати борги з банкрутів. Ці питання доводиться залагоджувати через суд. К сожалению, те предприятия, которые стали банкротами, мы переходим в плоскость судебных разбирательств. Но зачастую предприятия, которые отказываются выплачивать заработную плату, у них есть основные фонды, у них есть помещения, у них есть другие ценности, которые судом, если будут признаны эти предприятия банкротами, будут проданы в пользу выплаты заработной платы. Заступник голови облдержадміністрації Іван Ступак особисто перевірив, як виконується ремонт у багатоповерхівках жилих масивів 2-ї та 3-ї тополі. Комунікації Дніпропетровська давно застаріли і потребують заміни. На ремонт труб і мереж уже витрачено близько мільйона гривень з кошторисів міста й області. Ще 4 залучили з небюджетних коштів. Відремонтовано 54 покрівлі та 26 під'їздів. У 12 будинках зашпарували міжпанельні шви, у 27 замінили інженерні мережі. В первую очередь мы обращаем внимание и работаем сейчас по проблематике, которая касается всего жилого дома. Пока погода позволяет, мы сейчас занимаемся кровлей, занимаемся швами междомовых каких-то соединений для того, чтобы сохранить тепло и войти в зимний период отопительный с максимально комфортными условиями для наших жителей. Чим раніше, то краще. У санаторії для дітей з вадами мовлення малечу відтепер лікуватимуть з 2 років. Для цього тут уже є спеціальний корпус. Його урочисто відкривали після реконструкції. Раніше санаторій міг прийняти пацієнтів мінімум з 5 років. І дорогоцінний час втрачався. Тепер же, запевняють лікарі, вони зможуть подарувати радість повноцінного спілкування значно більшій кількості дітей. Хочу хасю навчитися баякати. С открытием этого корпуса у нас будут детки от 2 лет. Этот корпус новый для матерей с детьми.